борьба за первое место между Россией и Украиной. Наша Джамала является фаворитом. До перемоги лише крок. С огромным отрывом Сергей Лазарев. Все, пожелайте удачи. Неимоверно сложный номер Лазарева зрителей поражает. Єврофани упевнені, що росіянин вкрав ідею виступу у ісландської учасниці. Это песня, которая, я не помню такого случая, кстати, ее до конкурса напевала уже Европа и учила наизусть слова. Пісня розповідає історії її сім'ї, яку в роки сталінських репресій депортували із рідного Криму. Украина в этом году явно пытается давить на жалость. С первых же аккордов про кровь и убийство. У нас не дискотека. 1941 или 40. Кроме визга, честно говоря, я ничего не слышу. Но кому-то, наверное, нравится. Приспів. Він бо із народної пісні, яку знає чи не кожен кримський татарин. У мене забрали батьківщину. Кримсько-татарською співає Джамала на увесь світ. Здесь, в Европе, ее композицию воспринимают как еще одну молитву о судьбах людей, которые покидают свой дом в поисках лучшей жизни. То, что этот конкурс вне политики, это, конечно, преувеличение. Російські журналісти дуже цікаво себе тут поводять. Ми помічаємо російських пропагандистів. Ті намагаються змусити Джамалу сказати, що її пісня все ж таки антиросійська. Конкурс політичних провокацій. Джамалі вдалося, вона вже перемогла. Мы взяли только первую высоту. Вона вже донесла ту думку про велику трагедію, яка сталася з її народом. Для того, чтобы дальше уже старушка Европы не могла усомниться в нашем превосходстве.